Середньовічна Японія – це країна, де воля імператора – це все. І хоча в цілому це мені щось і нагадує в сьогоденні. Проте все ж вище за все у Японії саме цінувалася честь та звитяга. Тому для того, щоб довести імператору, що ви є гідним його прихильності, вам доводиться ув'язнювати суперників і посилювати свій вплив серед імператорського двору. Красива історія, яку нам з вами зможе розповісти гра Tenno в локалізації видавництва Woodkid. Ця гра розрахована від 2 до 7 гравців і пропонує учасникам зіграти такі собі дуельні поєдинки своїми картами самураїв і помічників, щоб зуміти захопити якнайбільше карт противників. Але цікавинкою гри є саме властивості карт, які часом перевертають перебіг бою просто з ніг на голову. Тож, зараз пропоную трішки ближче поглянути, як тут все відбувається. Поїхали. Отже, на початку гри кожен з гравців бере на руку свою колоду обраного клану, яка складається з 11 персонажів, кожен з яких має відповідну силу, а також деякі з них властивості, які будуть спрацьовувати під час бою. І на початку гри з руки ви повинні викласти 3 своїх селян з цифрами 1, 2 і 3 до лілиць перед собою. Ви можете розміщувати ці карти у будь-якому порядку. Головне, не показуйте ці карти вашим суперникам і після розміщення не змінюйте їхнього положення. Після цього гравці починають виконувати ходи по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. І у свій хід ви повинні обрати гравця, на якого хочете напасти, а після цього перевернути одну зі своїх карт і обрати карту, яку повинен перевернути ваш суперник, а після порівняти їхню силу з урахуванням властивостей, якщо так і є. І якщо ваша сила як нападника більша, ви захоплюєте карту противника, викладаючи її до своєї в'язниці, і перевертаєте свою карту нападника, залишаючи її на місці. Якщо ж оборонець перемагає, тоді нападник вилучає свою карту, а захисник повертає карту на місце до лілиць. А ось у разі нічиєї обидві карти скидаються. Далі гравці поповнюють свої ряди новими картами, не змінюючи їхній порядок. Але якщо у битві переміг нападник, він отримує бонус – замінити одну із викладених карт на нову з руки. А якщо перемогу одержав оборонець, він може подивитись на одну із карт нападника, нікому її не показуючи. Однак, звісно, що не все як у грі, так і у житті вимірюється тільки силою. Найчастіше головним стає саме хитрість і ваші навички, які у грі якраз і представлені властивостями персонажів. Що стосується персонажів 7, 8 та 9, в них немає додаткових властивостей. Однак, наприклад, четвірка – це ніндзя. І якщо він атакує будь-кого із противників, тоді його сила збільшується на 4. Відповідно, вона дорівнює 8, і він може перемогти ось цього самурая і забрати його до своєї в'язниці. Проте під час захисту ніндзя має силу усього 4. Наступною цікавою картою є монах. Коли на вас нападає будь-який інший гравець, ви можете перевернути монаха, щоб додати 2 до захисту відповідної карти. Наприклад, зараз захист цієї карти вже дорівнює 4, і вона перемагає у цьому бою, тому нападник повинен скинути свою карту. Після атаки монах так само перевертається і викладається на своє попереднє місце. А ось виконуючи атаку за допомогою свого Роніна, незалежно від того, як завершилась ця битва, перемогою Роніна чи поразкою, гравець додатково може розіграти ще одну атаку за допомогою однієї зі своїх позасталих карт. Наприклад, ось ця карта буде атакувати ось цю, і за один хід гравець зміг захопити відразу 2 карти. Щогун – це унікальна карта, якій заборонено нападати. Проте, якщо на неї нападає противник, відповідно, його сила дорівнює 10, і він перемагає майже усі карти, що є у колоді. Тим самим ця карта у нас відправляється до скиду. Однак у колоді гравця також є унікальна карта під назвою Гейша. І коли вона атакує або захищається, вона завжди має силу на одиницю більше, ніж карта противника. Тобто наразі вона перемагає цього сьогуна, і противник забирає цю карту собі. Але після атаки або захисту гейшою ця карта відразу прибирається зі гри. Гра закінчується, коли гравець мусить замінити втрачені карти перед собою, але не має достатньо карт на руці. Тоді кожен гравець сумує значення на всіх картах у своєму стосі в'язниці, і гравець із найбільшою сумою значень перемагає та здобуває прихильність імператора. Знаєте, для себе я у Tenno відмітив дві
позитивні речі. По-перше, те, що в неї можна грати до 7 учасників, а не багато ігор дають таку можливість. По-друге, те, що це не якийсь патігейм, де ви просто будете відгадувати слова, і це не якийсь екліпс, де пояснення правил займе не менше, ніж півгодини. Це той момент, коли ти можеш майже у будь-якій великій кампанії зіграти в щось на прорахунок, на стратегію, бо правила у грі в цілому зрозумілі і нескладні. Так, звісно, починається все з невідомого. В нас є три карти, і деяка ви не знаєте, і це просто там пальцем у небо. Зіграли трійку, і або перемогли, або ні. А потім ще буде ціле коло, коли майже кожен зможе перемогти бодай раз, бо сильніша карта за базові зазвичай вже розіграна перед гравцем. Але з часом доводиться приглядатися до противників, запам'ятовувати їхні карти, розположення, аналізувати їхню поведінку і відповідно до цього робити свої кроки. І це круто, що тут зроблено все таким чином, що навіть найстаршу карту можна побити, але у той самий час після перемоги ти зможеш замінити карту і прибрати її з поля. Але у випадку з чогоном ви будете захищатись, тож поміняти в цілому нічого не вийде. І тут залишається тільки вірне планування для часу розіграшу цього щогуна. Адже як тільки противника дізнаються, що там у вас лежить саме щогун, то зразу в нього полетять гейші. Тенно в цілому це доволі тонка гра, де реально у партію додається психологія в тому плані, що тобі потрібно підловити противника, замінивши свою карту на ту, на яку він не очікує. Наприклад, зуміти переконати гравця атакувати гейшу якусь слабку карту, чи навпаки направити його сильну карту на щогуна. І звісно, для цього потрібне постійне спостереження за противниками. Проте, граючи від 5 гравців, гра трішки змінює свої акценти, бо запам'ятати таку кількість карт дійсно доволі складно. Але радує те, що в цілому Тенно відмінно грається у будь-якій кампанії, хоч у дуелі, хоч у сімох. Маючи якісь нюанси, звісно, ігроладу, але залишаючи незмінні загальні враження. І на цьому у мене все про гру Тенно. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!